дана виставка, цьогорічна виставка, як напередодні Міжнародного дня музею, виділяється і наявністю у ній досить таки рідкісних технік виконання робіт декоративно-прикладного мистецтва. Зокрема, я би виділив роботи Олесі Рибалко, які виконані в техніці малювання, моделювання по вовні. Дуже цікава, креативна така художниця, не похожа на інших. Це Рибалко Олеся, яка багато років брала вже теж, бере у всіх наших заходах, завжди відгукується з задоволенням. На наш заклик, якщо ми її просимо, вона ніколи не відказується і радує завжди новими роботами. У неї така цікава техніка японська кінусайку, з якою вона витворює неймовірні роботи, що дивляться, люди не розуміють, що це таке, і завжди пояснюємо. Потім вона займається валянням із шерсті. Зробила на цю виставку, вона нам представила дуже гарні вироби, прикраси, жіночі прикраси, теж з такою технікою валяння зроблені. Ну, це треба побачити, тому що говорити про це неможливо. І також декоративні картини, можна сказати, роботи, вона їх робить, теж викладає шерсті. Це теж така техніка, вона сказала, що це називається малювання шерстю. Шукаю цікаві техніки, бо дітки маленькі, щоб їх більше зацікавити. І коли мені дуже сподобається, то тоді і сама хочу погратися з цією технікою, так як і ці кінусайга. Дуже мені любиться, бо там можна використати різні тканинки. А ви знаєте, це кінусайка, це ж японський. От одна японка придумала, що щоб ці у них дуже дорогі кімоно, щоб вони не пропадали, і треба їх як-то увіковічити, друге життя їм дати. І вони теж так, от ця техніка. Ну, але у нас теж є цікаві тканинки. І друге життя дати тканинці одягу так само можна. Деколи шкода викинути, але тут доходить до того, коли ви робите роботу, а вам не вистачає щось цікавої тканинки, то деколи і штанішки свої поріжеш, і спідничку, бо іменно там клаптика якогось бракує. Так що, якщо дивитися на роботу, то можна сказати, це моя спідниця, а це моє платічко, а це там сорочечка якась чи ще щось. Що дає вам участь в таких виставках? Я дуже люблю писанкарство. У мене писанки не зовсім традиційні, скоріше не традиційні, бо я з ниточок різні мотанки і теж пробувала цю кінусайку. Люблю і дуже традиційні, але мало їх роблю. Що дає? Мені просто хочеться поділитися, подивитися на інші роботи. І мені просто цікава реакція. А вдруг то, що я роблю, не подобається комусь. Так що, якщо от ви сказали, що вам подобається, мене то дуже тішить. Дякую. Дай Боже доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина», я її ведуча Віра Кобулей. Низьки ми знаходимося в царині творчості Олесі Рибалко. Повім вам, що кожен раз, коли я була на виставках і позирала на її роботи, та аж їм все чудувало. Утки у цієї жони така фантазія багата. Ну та я низьки хочу, аби ми пообзирали і зазвідали її, уж як то вона творить. Чистована Леся, повічте ми, будьте добрі, такої розмаїття тільки писанок. Відки маєте таку фантазію? Це то не з дитинства? З дитинства. Відколи пам'ятаю, все малюю. Ходила на різні гуртки. У мене ще й такий викладач хороший, знаєте, тепер Ангеліна Андріївна Турак. Вона теж привела такі до декоративно-прикладного мистецтва. Я з дитинства пам'ятаю, що ми завжди малювали писанки. На жаль, не писачком, бо тоді якось, я знаю, щось не було. Я пробувала, ми тоді шнурків витягували, тоді металічні конуси, тобто ми самі робили писачки. Ну, самі робили, тоді не можна було купити. Ну, але більше ми такі робили, як колись, що травички прикладали, замотували. Крашанки. Штрімфлі чи ті колготи. І фарбувались ми вже там, чи в цибулині ся варило, чи якусь фарбу було дістати. Ну, більше мені до душі це із ниточками. То я колись їх називала мої вишиваночки, бо вони так виглядають, якби вишиті нитками. Але потім вже кажуть, що то мотанки. Ну так, мотанки, бо теж мотаюся, намотуюся, щось там, орнаменти викладаються різні. Ну, а з чого почалося, то така історія.
Колись моєї сестри чоловік на заробітки ходив та й приніс випадково там десь почитати журнал. І титульна сторінка журнала була оздоблена якраз таки до Великодніх свят. І була там така гілочка з писанками, що висіли з ниток. Я ще таки не бачила, то років 20 тому було. Думаю, о Боже, що тут, як то робити? Ну і почала просто пробувати вже, які нитки підходять, муліне, чи іриски, чи щось таке, чим то клеїти, яким клеєм, щоб клей не впитувався, щоб не було там якихось плям і то. Ну, таким методом тика. Пробувала, ну то й помаленьку воно вже своє, ну там і стрічки приклеювала спочатку, і бісеринки, і нитка була якась така з люрексом і то, але в кінці кінців воно так, щоб були такі більш натуральні, не блискучі, такі ж, ну, я знаю, тим більше, що тепер є всякі нитки. Можуть бути однотонні, можуть бути такі меланжеві, фарбовані. І дійшла до того, що найліпше робити із ірискою, але має бути натуральна ниточка, щоб вона приклеювалася. Бо якщо буде така інакша, ненатуральна, то вона ховзається, не клеїться. Ну, і є такі свої секретики, як кажуть, що клей, який має бути, такий трошки густенький, щоб не рідкий, бо то нічого не клеїться, то спочатку так на руки береся. Там щось раз робила раз, і все пішло, відклеїлося. Так що, все із часом, із досвідом, вже помаленьку. Потім діти в мене, Ксеня любила теж це робити, ще коли в школу ходила, десь в 5 клас. Теж дуже гарні писанки робила, я їх все стимулювала, що давай будеш робити, заробиш собі на щось. Та й заробила собі на велосипед. Наносимо трошечки клею і починаємо крутити. Але не отак ниточкою крутимо, бо ми не бачимо, де вона там є. А треба крутити яєчко, і нитку ставиться одна біля одної. Так, можна відрізати, якщо більше, то треба більше. Якщо квіточку робити чи зигзаг, можна її відрізати. А далі знову наносимо клей, але клей не всюди наносимо, а лише частинку. Трошечки клей нанесли. І тепер будемо її, нитку прикладаємо і будемо її вже викручувати. Все спочатку питають, чи малюєте собі олівцем. Олівцем лише наношу розмітки, що де. Або де має бути квіточка, чи де має бути серединка. А так, в основному, можна собі вже вибирати, де. Якщо клей густенький, от ви пальцем його так трошечки клеїться. Якщо клей рідкий, то воно буде відпадати. Далі знову трошечки нанесли клею і знову. Так. Трошки пальчиком, це треба пальчиком трошечки притиснути ниточку, щоб вона її зафіксувати, що як воно має бути. Ну і далі, бо якщо багато клею все нанести, то у вас пальці всі будуть у клею, і тоді нитка буде приклеюватися не до яйця, а до ваших пальців. Так, то вже нитка теж пішла. Деколи так є, що мотаєш, зробиш, нитка приклеїлася до пальця, палець віднімаєте раз, і все, пішло. Ну, але то не страшно, то всього-навсього ниточку, яку можна знову просто потім приклеїти. Спочатку, коли вчаться, спочатку навчитися мотати такі простенькі орнаменти по кругу, а потім пробувати хвильку, а потім з хвильки вже можеш формувати, бачите, трошечки відстало, воно зараз приклеїться, клей трошки підсохне і все, квіточка готова. А там далі, чи тут квіточка, чи ще квіточка, вже придумуєте, як вам хочеться. І колір підбираєте. От є, наприклад, така нитка меланжева, яка фарбована, має вже відтінки. Такою ниткою можна
все яйце зробити. Бачите, от ви намотуєте, і тут з'являються різні кольори. І таке спочатку хтось питає, як то? Ти спочатку коричневим, потім синім, потім таким. Ні, кажу, така ниточка є, яка мені допомагає, і вона зразу мені вже орнамент створює сама нитка. Воно цікаво виходить. От квіточка вийшла, з одного боку перехід такий виходить. І воно такий акварельність така появляється, така розмитість трошечки. Ну і саме по собі цікаве яєчко, бо воно із одною ниточкою зроблено. Думаєте, як, що кожна писанка має свою енергетику? Думаю, що має, бо неможливо робити якусь. Коли я без настрою, я не можу просто сісти і робити, бо коли ви робите, ви маєте думати щось таке про хороше. А особливо, якщо ви хочете комусь презентувати, то ви знаєте ту людину, ви можете, так як знаєте, які кольори, кожний колір що означає, червоний, там, кохання, рожевий, багатство, зелененька, то відродження, весна, молодість, побажати молодість. От ви презентуєте і заодно говорите, йой, такий весь був молоденький, файненький, або синя, блакитна, така голуба, здоров'я, щоб був здоровий. Ну, це лише по кольору. Ну, але ще можна і символи викладати, не лише малювати символи, і в ниточках. Воно трошки важче, але можна. Ну, наприклад, оця така блакитна, то вже здоров'я, водичка, здоров'я. А тут ще й рибка. Рибка теж відноситься до здоров'я, але рибка – це ще такий символ цікавий, це ще символ Ісуса Христа, бо колись, коли було гоніння Ісуса, то його показували у виді дельфіна. Ну і відтоді рахується, що рибка – це як символ Ісуса Христа. Ну і теж даруєте комусь писаночку, і можна і примовляти, хто не знає. А так як для мужчин, для чоловіків дуже такий важливий знак – це дубові листочки, жолуді, щоб був здоровий, як дуб. І дівчина, коли хотіла подарувати своєму коханому там, чи нареченому писанку, можна от з такими символами. Дубовий листочок, але тут ще й червоний колір. Червоний, зелений на червоному дуже гарно дивиться, а червоний – це колір кохання. Значить, вже два символи. Що можна щось цікавеньке таке на писанках і розказати, і показати, щось робити. А тут квіточки – це також символ кохання, але тут, якщо ви ще робите квіточки 3, то це ще і дерево життя, або символ Святої Трійці, якщо, наприклад. Продовження роду? Ну, а дерево життя, ну, як продовження роду також. То має бути як три яруси – наземне життя, небесне життя і підземне життя. Ну, то навіть коли в школі дітям показуєш, розказуєш, то все треба так гарно пояснити, що це таке, їм цікаво. Ну, тут я бачу, у вас є писанки, вишиванки. Є в магазинах тепер різні техніки, фарби всякі з'явилися, потім ті писанки і пінопластові продають, і пластмасові, і дерев'яні, які лише хочете. Но з ниточками само треба лише на таких натуральних яєчних шкарлупках робити. А далі вже різні техніки. Є традиційні, а є новітні техніки. Ну, це вже відноситься до новітніх технік. Традиційні є, в мене і традиційні. Традиційні можна, коли хочеться побавити мало, та десь щось таке, попробувати. Та є традиційні такі шкрябанки, теж варити в цибулині, а потім вишкрябувати. Це теж сидіти, так собі щось там релаксувати, думати та й щось шкрябкати. Ну, а ще до традиційних, так як колись дуже давно, була така писанка зернівка. Можна із дітьми сидіти, та й вони будуть приклеювати. Я і своїм внуком теж тепер робила. Йому головне щось там намастити клеєм та й казати, на горошинки викладай собі там, та й дитина буде викладати. Ну, але хто має більше терпіння, та можна, наприклад, теж на клей ПВА, от із зерняток, із рису, робити такі ромашечки, щоб гарно виділися фон той такий був. А основа яка?
Це яєчко, яйце, шкарлупа. Мак. Але ще колись, щоб діти гралися, не було таких іграшок, як тепер у дітей є. Ну, та й робили дітям такі цоркотки. Знали спеціально закласти, насипати там щось, якісь там зернятка, щось таке. Коли це все позаклеювало, там потім воно отак щось там шуміло, цоркотіло. Ну, то ще були такі іграшки-цоркотки. Ну, але то ще й кажуть, що не лише цоркотка, а як просто підганяти якихось нечистих або злих духів з хати. Щоб, якщо писанка свячена, то стоїть потім довго. Можуть бути і такі. А це до традиційних. А нетрадиційні, такі новітні, так як тепер дуже цікаво те, ще такі є, що то теж не традиційні, теж вже більш новітня техніка, але тут вже поєднано і ниточками намотуєшся, і вирізаєшся. Є в мене такий дремер, що я сижу і сверлю, там щось вирізаю, якісь орнаменти. Теж вкладаєте якісь символи? Тут вже менш, є, можна. Чому можна? Наприклад, дубовий листочок, можна тут вкласти дубовий листочок, є. Тут квіточка, символ кохання. Ще колись, коли хотіли побажати жінці, щоб в неї була дитина, та спеціально рахували, скільки пелюсточок. Має бути парне число пелюсточок, і квіточка червона, символ кохання. А дубовий листочок, це вже сила, чоловіча сила, щоб чоловік був. Є, може бути баранячі ріжки, це теж символ скотарства, щоб худоба плодилася і була. Різні. Є так, що можна хвильки. Це то вже більше так до верби, бо листочки такі вузенькі, а верба – то символ здоров'я. У кожному десь щось можна знайти, якийсь, або вкласти, щось зробити, якийсь символ. Якщо є така хвилька, але вона має не закінчуватися, тобто вона має, де почалася, там ся з'єднати. Тоді це теж символ довголіття. Ви бажаєте комусь дуже довго жити, а й символ, що не переривається у нас життя, міняється. Зима, весна, літо, осінь, день-ніч, що там пори, там місяці, дні і так далі. І завжди у нас це цикл такий є. І ще теж є така хвилька, це коли, наприклад, писанка ся посвятить, і потім, коли тут та хвилька є, і кажуть, що коли нечиста сила ся в хаті заведе, то вона попаде на ту хвильку і не може нашкодити людям, бо вона крутиться, як в лабіринті, і не може звідти вийти. Це таке, знаєте, як зловили її. А такі вже більш на пінопластових писанках, то вже є така техніка кіносайка, то вже відноситься оці більш до техніки кіносайка. Це пінопластове яйце, шукаєте, глядаєте всякі такі тканинки, які можеш підібрати, але так як не все можна знайти якусь тканинку, яка мені, я знайшла її, але мені щось тут бракувало. Та можеш поєднати, можеш намалювати на тканинці. Тим більше, що тепер є фарби для ткані, і чого ні, можеш намалювати. Хто мені казав, що не може. Тут все експериментується, але тут теж, видите, є символ дубового листочка, тут тканинка похожа на дубові листочки, така коричнева, символ землі, родючості землі, колір такий. Тут так само є. І ще й гомбічки там мають. Ще й гомбічки. Може, хто хоче гламурну якусь таку зробити, то може собі якісь камінчики, бусинки клеїти. А це вже мотанка і вишивка. Але вишивка, колись моя мама вишивала братові галстук. Колись були такі модні, хлопцям вишивали галстуки. Коли ще в школу ходили, ще малі то носили. І дорослі ще колись носили. Стояли в мене тоді 2 галстуки, то от ще одна є така. А щоб зберегти, той галстук десь можеся затратити, десь ще щось. Та я іменно ту вишивку вирізала. В пінопласті прорізається такий лінія така, потім вставляється там той тканиночка, а ту, щоб не видно було, ниткою замотується. І в мене такий як оберіг, мамина вишивка, я її у
писанці зробила. У мене вже така на згадку буде писанка-оберіг із Візерунки вишивкою. вишивки, напевно, мають теж свою символіку. Ну, думаю, що мають. Так само і по кольору. Ну, ромб всюди сяде одинаково. Ромб, значить, що ромб – це символ землі. Якщо ромб такий пописаний, поділений, як сіточку, то родючості землі. Якщо там ще зернятка якісь вишити чи намалювати, то теж сіють, щось садять, вкладають і то. Так що, ну, є. А то я пробувала такі шерстяні, вони такі, бачите, вже теж пінопластова основа, шерстю валяння. Ну, це мокре валяння, це коли я пінопластове яйце обмотую шерстю і потім з милом і з теплою водою сижу і тут там глажу, поки то не зваляється все. Ну, але можна і привалювати, не маю тепер цієї. Потім шерсть прикладаєте і голкою привалюєте вже сухе, який хочете орнамент. А то я попробувала просто вишити орнамент, бо нитка у шерсті заходить і можеш пробувати. Так, Там, виджу, у вас то і мальованки є на фоні. Є мальованки, так. То ми зазвичай малюємо, коли вже, то я так роблю їх до Пасхи, а вже перед Пасхою малюємо обов'язково, сідає вся сім'я, там якийсь день, коли вже вибираємо, там четвер, п'ятниця чи субота, але яйця вже мають бути варені, і ми вже кому що, і писанки, я вже маю тепер і писачки всякі, і чоловік малює, я пам'ятаю, чоловік завжди малює крапанку, бо саме легше крапочки наставити, і внук тепер 4 роки робив крапанку. Ну, а вже дочка вже більше вимальовує, вже там якісь орнаменти свої робить. А це я просто зафарбувала та фарбами вже малюю. Тепер є різні фарби, акрилові фарби, які висихають, потім не розмиваються, то вже можна робити всякі такі. Бо хочеться попробувати і такої, а ще й проекспериментувати, а як то воно буде дивитися, може щось там цікаве. Ну і так, техніка кіносайга – це або на об'ємних виробах, або на плоских. Технологія така сама. Ви собі щось малюєте, що хочете, потім тому, що намальовано, треба прорізати. Ось такі можна купити, а можна звичайний такий канцелярський ножик купити. Прорізається. Якщо на якихось великих таких, це маленьке, це буде триматися. Якщо на щось на більших роботах, то бажано поклеїти клеєм таким сухеньким, бо якщо тканинка мокра, то тканинка впитає. А так чуть-чуть, щоб не ховзалася, то знаю так сухеньким чуть-чуть помастити. Потім треба мало собі таку бороздочку більшу зробити, там де прорізалося. Відбираю тканину якусь. Це головне від смаку залежить, кому що подобається. Хтось може бархат сюди прикріпити, хтось може таку звичайну тканинку зробити, але головне, щоб потім підібрати якось її по кольору. І тепер от ті бороздочки, воно засовується. Тут відчувається, що де воно там прорізано. То геометричний орнамент, але можна і рослинний. Але чим менший виріб, тим не треба дрібненьке робити, бо не вийде, важко. А далі оце лишнє зрізаємо, запихається вже туди повністю. Так само на великих роботах, але дуже важко знайти тканину. Таку різну. Тут головне відтінки, головне якийсь дрібненький орнамент, не наляписте, бо вам треба потім підібрати. Це цікаво, щоб було. Допомагає гуманітарка. Десь щось треба, щось знайдеш, якусь блузочку чи якусь шторку. Дома є такі речі є деколи, що мені треба було чорний колір. На цій роботі видно чорну курку. Там мені треба було чорні горошинку, щось поміняти. Я знайшла в себе штани літні. Думаю, не один рік їх виносила, доста з них. Тепер най мені послужать десь у тому. То взяла і порізала. Так що, ну. І так далі. Ви собі ріжете,
і з дітьми може. Я, до речі, у 4 класі колись на гуртку із дітьми робила. Нарізала їм такі маленькі квадратики, але дитині не дасте ножик у руки, та мені просто більше роботи, бо я повирізала, а далі вони вже тканиночку собі засовували туди. Ну, це шукаю техніки, щоб було більш як реклама, знаєте. Хочеться дітям показати, що от є таке, і може вони десь потім її використають. Може комусь сподобається, може потім вдома десь щось буде робити. Житті, можливо. Може щось по тому, тепер не треба, може потім десь згадає і треба буде. Бо вони всі сидять у тих телефонах з тими іграми, з тим всім. І хочеться, щоб щось таке руками робилося. А руками то ж енергетика, ви там щось своє тепле таке, щось, правда, заряджаєте тим. Коли сидять так усі, вони так тихенько, вони там щось роблять. Якось так трудяться, так приємно за тим наблюдати. Кажу, діти, слухайте, дивіться, кажу, музику чути. Яку музику? Так як яку? Шуршить, кажу, там щось. Чи ріжуть, чи щось там таке, кажу, шуршить. Так що воно і робота, яка приносить задоволення і приносить деколи якісь дивіденди. Але саме перше задоволення, бо якщо ви робите без задоволення, то нічого гарного з того не вийде. Просто як то кажуть, не файно буде.